У Києві готують одну із найгучніших театральних подій цієї зими. Команда акторів на чолі з англійським режисером Овеном Лінсі представить абсолютно нову версію вистави за твором єврейського класика «Шалом Алейхема». На репетиції Толіка Молочаря побувала Ірина Розова. А наші якраз до тебе поїхали. Я зараз тобі щось скажу, а ти слухай уважно і не перебувай. Ніяких телефонів та зайвих слів на репетиції. Працювати з англійським режисером деяким українським акторам довелось вперше. Руслана Писанка, Дмитро Ступка, Дар'я Волга та інші. Ця зіркова трупа на чолі з Оуеном Лінсі на початку зими представлять виставу «Толік Молочар». Запросила англійського режисера команда українських продюсерів на чолі з Іриною Вратарьовою, аби додати масштабнішого сенсу спектаклю та подарувати киянам антрепризу здорової людини. Втім, Оуен Лінсі в Україні працює не вперше. Я поки що освоююсь. За нашими західними стандартами дисципліна дуже жорстка. Тут актори точніше сприймають текст. У Великій Британії та Ірландії, де я працював, інші вимоги. Стиль роботи відрізняється, тексти складніші. Тут актори мають бути більш тренованими та експресивними. У Британії та Ірландії, напевно, Америці більше люблять стриманий стиль гри. Про історію Молочаря Тев'ї режисер дізнався під час навчання в університеті у Новій Зеландії. Тоді він побачив запис вистави «Тев'є Тевель» із Богданом Ступкою в головній ролі. Гра неперевершеного актора вразила англійця та спровокувала інтерес до України. На якомусь етапі я йому показувала, кстати, кусочки із Тев'ї, якого грав ще наш великий Ступка. И мы вот думали о том, что вот классно было бы что-то вот такое сделать. И вот некоторое время спустя вот так парадоксально случилось, что мы написали, Максим Курочкин написал вот эту интереснейшую пьесу, как мы его между собой называем «Тев'я-86». Которые более современные, более динамичные, более про нас. «Толік Молочар» – трагікомедія Максима Курочкіна, написана за мотивами оповідань письменника Шолома Лейхема. Дію п'єси перенесено у травень 86-го. У дачному містечку під Києвом на тлі Чорнобильської катастрофи розгортається драма двох сімей, які тільки навчаються сприймати себе українцями та євреями, а не радянськими людьми. Роль Толіка виконує український телеведучий Олексій Суханов. Когда-то, как и многие, кто родился в советское время, во времена Советского Союза, потерял корни и в какой-то определенный момент времени пробует их найти, возможно, совершенно неожиданно для себя, как в случае с этим Толиком, который оказывается тевье. И у него это мучительний процес обретения своїх корней, обретения своєго я, ідентифікації себе. Окрім досвідчених акторів, у виставі беруть участь і нові обличчя. Дебютує як актор відомий політик Борислав Береза. Після першої репетиції я був трохи засмучений, тому що я не професійний актор, а вони дійсно метри. І коли вони сказали, що в мене дуже непогано все виходить і їм подобається, то це мене надихнуло на те, що може справді щось вийде. Прем'єра вистави відбудеться 8 грудня у Жовтневому палаці в столиці. Ірина Розова, Василь Синіцин. Подробиці телеканал «Інтер».